Ліна Костенко, Доля. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царів, не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», сказала вона неохоче. «А може візьму?» «Ти собі затям», сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе». «То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?» «Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці».